Заступник директора, начальник управління благоустрою та охорони навколишнього природного середовища департаменту житлово-комунального господарства міської ради. Обшанський Сергій. Хто відповідає за прибирання снігу залежно від локації? За прибирання снігу в місті на тротуарах, прилодкова частина доріг чи прибордюрна площі міст відповідають у нас управлінські компанії, які виграли конкурси в 2020 році. І в 2021 році ми продовжували з ними угоду до проведення нових тендерів. Є 13 управлінських компаній. Вони мають забезпечити задовільний санітарний стан по прибиранню міста, прохід на зупинки громадського транспорту, до зупинок громадського транспорту. Ну, все. Хто має прибирати площі? Площі міста мають прибирати управлінські компанії. У них є двірники для цього, з міського бюджету виділяється певна частина грошей. Якщо взяти, наприклад, місто Чернівці, це так для загальної інформації, то у нас порядка 1300 вулиць і, на жаль, місто за бюджетні кошти прибирає всього-навсього, якщо я не помиляюся, 311 вулиць. Загальна протяжність доріг в Чернівцях составляє 525 кілометрів. З них 50% – це дороги, які асфальтовані з бруківкою, і 50% – це ґрунтові дороги. На сьогодні, ви бачите, нормально відбувається прибирання тротуарів? Ну, на мою особисту думку і на думку заступника директора департаменту житлово-комунального господарства, цього недостатньо. Двірники лопатою і відниками багато не намахають, тому до управлінських компаній буде єдина умова в зимове прибирання. Вони мають забезпечити прибирання снігу тротуарів малогабаритною технікою. Бо техніка – це є техніка. Якщо не буде все зроблено вчасно, не буде належне прибирання, що очікує на порушення? Ну, як правило, інспекція з благоустрою, вона контролює ці процеси. Сьогодні після 11 години інспектора вже вживають заходи реагування до тих управлінських компаній, до тих установ, організацій, які знехтували правила благоустрою і не поприбирали свої прилеглі території від снігу, який в нас нападав. Починаючи після 11.00, будуть вживатися штрафні санкції. Штраф для юридичних осіб до 1700 гривень, для фізичних осіб до 1360. І саме головне, в правилах благоустрою міста Чернівці у нас зазначено, що райони приватної забудови, відповідальність власників з приватних будинків володінь. Вони зобов'язані так само розчищати тротуари, якщо воно є, чистити шансії, якщо вони там в снігу, і робити все для того, щоб був безперебійний рух пішоходів по частинам тротуару. Внаслідок негоди буковинські рятувальники протягом дня 8 лютого прибирали повалені дерева. Один з випадків трапився вночі в селі Зелений Гай Новоселицького району, де дерево впало на дорогу та частково перекрило рух транспорту. За викликом прибули місцеві рятувальники та за допомогою спецінструменту розпиляли повалене дерево та прибрали з проїжджої частини на узбіччя, відновивши рух. Схожа ситуація мала місце вже вранці у Чернівцях. В годині ранку сьогодні поступило повідомлення про те, що в дворі багатоповерхового будинку по вулиці Головній дерево впало на припаркований автомобіль. Рятувальники, прибувши на місце події, розрубали повалене дерево та допомогли водію вивільнити автівку. Успішний працівник IT-компанії, вчитель пісні жестовою мовою, масажистка і не лише. Всі вони люди з інвалідністю, а ще з неймовірним прагненням жити і працювати на рівних. У межах проєкту «Інклюзивні робочі місця» громадська організація «Чернівецьке об'єднання «Захист» створює відеоролики. Це історії успішного працевлаштування людей з інвалідністю в Україні. Ініціювали проєкт, аби змінити ставлення до працівників з інвалідністю, відкрити їм шлях до гідного працевлаштування. Піднімали свій келих за казну, за державу, за честь, за любов і волю і щасливу долю, щоб росла держава до нових
Я родинка, трикята руйня, тільки дрічочі, чайчотірі, міті черівці. Мене звуть Тарнавський Жан Мірчович. Я народився 30 грудня 1966 року в місті Чернівці. Саме тут навчався в школі-інтернаті номер 2 для слабочуючих дітей. Вчитель пісні жестовою мовою з Чернівців Жан Тарновський – один з героїв проєкту. Він розповідає, що не одразу знайшов роботу своєї мрії. Протягом 7 років чоловік працював на заводі в Одесі. Я вирішив покинути роботу на заводі і вступити до Київського університету культури і мистецтва. Я завжди хотів працювати з дітьми, розповідати їм цікаві історії, доносити нові знання та особливо вчити їх пісень у жестовому виконанні. І йому таки це вдалося. Наразі Жан Тарновський своїми знаннями ділиться із дітками-вихованцями школи-інтернату, яку закінчив і сам. Аби такі історії надихали, спонукали людей з інвалідністю рухатись до своєї мрії, реалізовувати себе, герої з різних куточків України погодились розповісти про свій шлях, який вони здолали. Всім привіт! Мене звати Олена. Хочу поділитися з вами своєю історією успішного працевлаштування. Я не знала, який це формат буде, що це буде, але я точно знала, що це мають бути люди, що це має бути колектив. Мені потрібно живе спілкування. Для тих людей, хто сумнівається, хто боїться, хто має також якісь обмеження, то в мене не було такої відмови, що ми тебе не візьмемо, бо в тебе інвалідність. Аніматорка у дитячій кімнаті, працівник IT-компанії, масажистка і ще багато інших історій, кожна з яких варта уваги суспільства. Правда, на роботу, якби боялися брати мене, тому що як-не-як я не бачу, як я зорієнтуюсь, як я зможу працювати, тому що все-таки не бачу. Ну, але дякувати Богу, помаленьку, як кажуть, все стало на свої місця, всі зрозуміли, що я орієнтуюсь непогано. І нічого складного в цьому немає. У нас дуже розвинуте відчуття дотику. І тому, якщо говорити про масаж, то я під руками відчуваю всі проблеми людські з колективом. Здружилися, я з усіма дружу. Вірить, що ці відеороботи побачать якнайбільше роботодавців. І це спонукатиме їх працевлаштовувати людей з інвалідністю Марія Нікітіна. Вона керує проєктом і добре знає про проблеми, з якими зіштовхуються люди з інвалідністю, оскільки... З дитинства. Я на візку пересуваюся з дитинства і все своє життя. Каже, їй вдалося здобути вищу освіту, успішно працевлаштуватись, найперше завдяки підтримці рідних. В нас в сім'ї ніколи не було розмови про те, що я чогось не можу, того, що можуть інші. Так була побудована політика виховання в моїй родині. І це дуже добре, тому що... Я, якщо клала собі якусь ціль, якусь мету, то в мене не було думок про те, що я це не реалізую, тому що я на візку. Я розуміла, що буде складно, і розуміла, що буде дещо складніше, ніж іншим, але все ж в мене не було таких бар'єрів, що мені це не вдасться через інвалідність. Спочатку Марія Нікітіна робила різні вироби і продавала їх. Згодом працювала помічницею підприємця. Пізніше почала кар'єрний шлях у сфері громадської та політичної діяльності. Була депутаткою. Наразі працює заступницею голови громадської організації «Захист». Вона змогла успішно реалізувати себе, зокрема, завдяки роботі. І вірить, що вдасться й іншим. Не дивіться на тих людей, які дивляться на вас з осудом чи нерозумінням. І попросі не гаразд, йди до своєї мети. Продовжуйте жити і насолоджуйтесь кожною хвилиною ваше життя. Йдіть до успіху. Ольга Андріцька, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».